Привіт! На огляді компактний та потужний паяльник від компанії GVDA GD300. Пристрій оснащений OLED-екраном, акселерометром, інтелектуальною системою термостабілізації та нагрівом жала від 0 до 300 градусів всього за 8 секунд, що доволі швидко та зручно, на мій погляд. В цьому відео ми перевіримо, чи насправді заявлені характеристики відповідають дійсності, а також подивимось, як даний інструмент покаже себе в роботі. В базовій комплектації інструмент постачається в фірмовій картонній коробці, всередині якої знаходиться паяльник із жалом Т65, гнучкий кабель USB-C на USB-C довжиною 1 метр, силіконова насадка для зручного хвату паяльника, підставка з тонкої сталі, припій та інструкція. Також за додаткову плату доступний розширений комплект, який складається із 4 жал різної форми, блока живлення потужністю 65 Вт з підтримкою Power Delivery, металевої підставки з 4 гнучкими фіксаторами та тримачами. Корпус паяльника виготовлено із алюмінію, по бокам пластикові заглушки та 2 кнопки управління на лицевій стороні під цифровим екраном. Якість виготовлення та збірка на досить високому рівні. Паяльник компактний та легкий, а за рахунок трикутної форми добре лежить в руці. Додаткової зручності надає силіконова насадка. Виліт жала становить близько 50 мм, що також позитивно позначається на ергономіці під час тривалої роботи. При необхідності жало змінюється досить швидко. Достатньо лише відкрутити фіксуючу гайку, витягнути картридж і встановити новий. До паяльника підходять також жала від SH72. Проте виліт жала в даному випадку буде більшим. Це також слід врахувати. До слова, додаткова підставка із гнучкими затискачами виготовлена з товстого алюмінієвого сплаву. Виглядає набагато солідніше, на відміну від базової. Всередині знаходиться целюлозна губка для чистки жал від окислення та надлишку припою. Тримачі достатньо жорсткі, фіксують добре та полегшують роботу з дрібними елементами. Заживити паяльник можна як від блока живлення, так і повербанка з підтримкою технології Power Delivery 20 Вольт, 65 Вт, що надає пристрою мобільності та енергонезалежності. Паяльник підтримує досить широкий температурний діапазон нагріву жал – від 80 до 420 градусів. При подачі живлення на дисплеї виводиться інформація про те, щоб розпочався нагрів жала, потрібно натиснути відповідну клавішу. До слова, у налаштуваннях це можна легко змінити та встановити нагрів паяльника одразу при подачі живлення. На екрані відображається напруга, від якої працює паяльник, поточна температура, а також задана температура із показом відсотка компенсації, якщо він присутній. Щоб потрапити в налаштування, необхідно одночасно натиснути обидві кнопки управління. Коротко по налаштуваннях. Перший пункт – інформація про робочу напругу та поточна температура. Наступний – крок регулювання температури від 1 до 25 градусів. Температура в режимі сну від 80 до 200 градусів. Час простою, коли паяльник не задіяний в роботі, він засинає – від 10 до 1200 секунд. Час простою паяльника, після закінчення якого він вимикається – від 10 до 1200 секунд. Налаштування робочої напруги – 9, 12 або 20 Вольт. Одиниці вимірювання температури – градуси Цельсія або Фаренгейта. Мова – англійська або китайська. Поворот дисплея на 180 градусів. Увімкнення або вимкнення автоматичного нагріву при подачі живлення. Калібрування температури. Скидання до заводських налаштувань. В ході роботи паяльник мені сподобався. Ергономічна конструкція корпусу, гарна збірка, швидкий нагрів і відмінна стабілізація температури. Просте управління та логіка роботи. Також, якщо у вас є потужний повербанк, паяльник може стати досить хорошою автономною та мобільною паяльною станцією. До недоліків можна віднести необхідність в окремих випадках калібрування температури нагріву, а також недешеві змінні жала. Проте досить часто їх можна знайти на розпродажі і замовити одразу комплектом за досить помірну ціну. Друзі, сподіваюсь, відео було корисним і ти оціниш мої старання лайком. Тобі не важко, а мені приємно. Підписуйся на канал, активуй сірий дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоогляди. До зустрічі!